Раніше у кабінеті ендоскопії Тернопільського обласного онкологічного диспансеру стояло обладнання ще з минулого століття. Та завдяки благодійникам нещодавно тут з'явилась нова апаратура вартістю майже 800 тисяч гривень. Гастроскоп, колоноскоп з набором інструментів, з освітлювачами, з відсмоктувачем електричним, новим якраз для ендоскопічного обладнання. Нова апаратура, яка вже була опробована в роботі, вона дає більші можливості. Ми можемо побачити все необхідне, вже скажемо, без зусиль, тому що якість оптики прекрасна. Ендоскопічне обладнання використовує для виявлення патологій стравоходу, шлунку, дванадцятипалої та товстої кишки. Нова апаратура дозволяє скоротити тривалість обстеження та кількість неприємних моментів. З її допомогою лікар може оглядати ділянки органів, які було важко обстежити на старому обладнанні. За допомогою цього обладнання, кажуть медики, можливості обстеження пацієнтів зросли. Стало легше підбирати тактику лікування, виявляти рак чи передракові захворювання на ранніх стадіях. За допомогою якісного нового обладнання ми можемо і швидше обстежувати пацієнтів, зменшується нагрузка на лікаря, це обстеження легше переносить пацієнт, і таким чином ми частіше добиваємося бажаного результату в діагностиці. Хочу подякувати представникам великого бізнесу, і, зокрема, директору компанії Ігору Гуді, який звернув погляди на наш заклад. Оце обладнання – це наш вклад, незначний вклад, який ми сподіваємося, ми надіємося, що принесе користь нашим тернополянам. От. І хочу сказати, що бізнес, от я як представник бізнесу, має бути соціально відповідальним. І він якраз має в такий складний економічний час, коли в умовах війни, коли в умовах кризи, брати на себе такі відповідальні функції. Як приклад, ми закупили це обладнання, нам дуже приємно, що це обладнання потрібно онкологічній лікарні. Так що закликаю всіх підприємців, бізнесменів долучатися. Всього на обліку в обласному онкодиспансері перебуває 23 тисячі пацієнтів.